Сьогодні день особливий, неймовірний і чарівний, адже на порозі Новий рік, з яким і хочемо вас привітати. Новий рік – це світле свято, яке здатне втілювати в реальність будь-які мрії та бажання. Нехай не тільки цей рік, а й кожен наступний приносять тільки сприятливі, позитивні емоції, подарують легкість у всіх справах і допоможуть здійснитися задуманому. І з цієї святкової нагоди лунають музичні подарунки.